емоційно і дуже гарно відзначив, привітав саме тих людей, які сьогодні відзначають, можна так сказати, своє професійне свято, а скоріше це їхнє покликання. Сьогодні в Україні святкують День Збройних Сил України. І з цього приводу ми запросили до нашої студії саме тих людей, які військо, які захищати свою вітчизну мають за покликання. Отож, я запрошую до студії Степана Горобчука, полковника медичної служби, начальника клініки військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Ольгу Зачепу, підполковника медичної служби, начальника відділення військового медичного клінічного центру Західного регіону. Сергій Байталюк, лейтенант, майстер спорту міжнародного класу. Він ще... Краматик ми знати не будемо. І Володимир Скоростецький, підполковник, офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Нам отут підказують, що треба зняти краватик, але знаємо, що це елемент вашого однострою, і цього зробити ми не можемо. За статутом нам передбачено носіння цього елементу, тож... Тому не будемо залишатися. Хоча в нас є свій статут, але добре. Як ви відзначаєте це свято? Ви знаєте, напевно, я відповім. Для військового завжди найцінніше, напевно, було відзначити свято в родинному колі. Але в армії завжди є служба, йде процес. Тобто зараз сотні, тисячі військовослужбовців перебувають в нарядах, на бойових постах. Ті, кому все ж таки випала нагода відзначити це свято в родинному колі, зараз дивляться нас по телевізору. Що ж, ви обов'язково їх згодом привітаєте? Хочу їх привітати, так, побажати родинної злагоди, здоров'я і спокою. Це завжди нам потрібно. Це найважливіше. Що ж, я зараз пропоную подивитися, як сьогодні відбувалося оце вітання військовослужбовців саме жінками із Євромайдану. Площа Соборна. Сьогодні тут зібралось декілька десятків львівських жінок, щоб привітати військовослужбовців з їх професійним святом. Цю акцію вони символічно назвали трояндовою ходою. Троянда як розкішна квітка, як квітка багатства, квітка любові. І, можливо, в такий спосіб переважно ми даруємо троянди, якщо хочемо виразити наші такі дуже хороші почуття. Першим місцем призначення стало Західне територіальне управління військової служби правопорядку Збройних сил України. Будьте чесні, генерали, щоб дружини цілували! Не сприймати свій народ як агресора – головне правило мирної акції. Жінки закликають військовослужбовців бути захисниками своєї громади. Вони завжди стоять на нашій охороні. Вони в надзвичайних ситуаціях рятують нас певні частини від повені і від завалів снігу. Інші бережуть наш сон на кордонах, щоб ми могли якось безпечніше почуватися. І, власне, вся суть акції в тому, щоб пройтися вздовж всіх військових частин і привітати. Наступним місцем стала Академія сухопутних військ. Тут жінок вже чекали і зустріли з посмішками. Приємне те, що є шана і повага до Збройних сил. Це надзвичайно приємно. Завжди було приємно, а, мабуть, зараз найособливіше приємно. І дякуємо за ці добрі, теплі, світлі слова, які сьогодні говорили дівчата, жінки на адресу Збройних сил. Львів'янки закликали військових не застосовувати сили до мирних мітингувальників. В часи такі неспокійні, які є зараз в країні, дуже важливо, щоб ми всі були єдиними і цілими. Багато з військовослужбовців – це також є нашими братами, батьками, дідусями колись були також військовими. І думаю, що, власне, єдність духу і оця така вияв нашого миру, любові, що ми є спільні – це дуже важливо в цей час. Доволі символічна назва, так? В такі часи, так, трояндова хода, пам'ятаємо, що революція у Грузії мала також назву революції Троянд. І сьогодні, напевно, основним таким, я зрозуміло, що привітати, і ще наступним меседжем цих жінок, яких ми бачили в ефірі нашому, що військові завжди мають захищати в першу чергу свій народ і
бути з ним сьогодні солдатами. Сьогодні закликали такі... до того, аби весь світ побачив і зрозумів те, що Україна сьогодні у надійних руках, адже військо – це справді те, хто, ті, хто захищає нас, ті, хто робить так, що спимо ми справді спокійно. На якому от зараз ці всі події військові тримають певний нейтралітет, я розумію, так, в цій історії? Звичайно, ну, за Конституцією України, за законодавством України ми покликані все ж таки захищати від зовнішнього ворога, не шукати ворогів всередині держави. Тому ми виконуємо те, що нам належить. Я хочу зараз до пані Олі звернутися. Ви от жінка в однострої саме української армії. Як так сталося, в принципі? Тому що ми звикли, що військові – це ну, здебільшого чоловіки. Це не жіноче. Так, це не жіноче, це тяжка відповідальність така. Ви знаєте, я думаю, скорше, перш за все, що це розпорядився так Господь. Тому не ми вибираємо професію, а професія нас. І от чим більше я живу і працюю з людьми, які мене кожна одна вчить щось, я розумію, що це дійсно правда, що професія вибирає людину. І так як в мене батько військовий, воно сталося само по собі. Але я думаю все ж таки, що це був якийсь Господній план. Тому це... От така моя відповідь. Власне, про Господні плани, так, і про покликання, якщо можна. Чи можливо так, прямо так і скажу, чи можливо зараз от для тих людей, які вагаються, потрібно, не потрібно армія, кар'єру в армії можна зробити успішно? Я навіть я не знаю, до кого адресувати, можливо, до тих людей, які ще не відповідали. Я так, дам відповідь, звичайно. Чим більше вона досить може бути прогресивною і вдячною, скажімо так, і досить швидко можна досягти успіхів, якщо віддаватися службі сповна, знати свою справу і виконувати так, як покликав, я підтримую Ольгу Андріївну абсолютно, Господь Бог, тому що дійсно, мабуть, в моєму житті так сталося, що я коли... після закінчення школи і був вибір, ким бути. Я не походжу з лікарської сім'ї, я походжу з сім'ї колгоспників, але, мабуть, він скерував. Так сталося, що приїхав до міста Вінниці, в одну сторону був педагогічний інститут, а в другу – медичний інститут, і мене туди повело. Я поступив без всяких абсолютно, дякуючи тільки знанням, які отримав у своїй середній школі. І я думаю, що досяг того, ким я зараз є. Є така дуже проста народна мудрість, точніше таке ну, поговірка про те, що не що за солдат, який не мріє стати генералом, так? Тобто треба собі дуже чітко ставити цілі. Так, і потім реалізувати. Однозначно. Що ж, Сергію, знаю, що у вас є дуже величезні здобутки. Ви є майстер спорту міжнародного класу, і вас знають, до речі, не тільки в Україні. Добрий вечір ще раз. Хочу всіх колег своїх привітати із нинішнім святом. Ті, хто з нас дивиться, ті, хто не може подивитися, стоїть в нарядах, несе своє чергування. Та, колись мене тато привів у спорт. Я навіть не мріяв про те, що буду якимось великим спортсменом. Мене привели, тому що я в дитинстві дуже часто хворів. Але от займаючись наполегливо кожен рік, я зрозумів, чого можна досягти в спорті. От, як ви кажете, не поганий той солдат, який не мріє стати генералом. І з кожним разом мій апетит все зростав, зростав і зростав. От. І армія якраз стала мені основою для побудови тих досягнень, чого я зараз досягнув у своєму житті. Якщо розказувати, то дуже багато, скажіть, хоча дуже багато є здобутків, дуже багато от, є військових змагань, які проводяться на світових рівнях. І якраз ці змагання покликані, щоб зблизити оці різні армії між собою. І поєднати їх в дружніх стосунках, щоб вони вміли спілкуватися між собою. Проводяться також Олімпійські ігри навіть серед військовослужбовців, які проводяться за рік до офіційних Олімпійських ігор. От. Наша команда, до речі, так само здобувала нагороди на таких іграх. От. Ми були третіми, здається, в катанні. Проводились в 2003 році Олімпійські ігри, ми були бронзовими призерами. І світом наша традиція і пішла. От ми кожен рік намагаємося здобувати для України, прославляти свою країну.
на міжнародних змаганнях, на світових змаганнях. Нас дійсно знають, нас, будемо казати, інколи побоюються навіть. Вже заздалегідь питаються, хто приїде до нас змагання, які спортсмени. От. Дуже, я вам скажу, цікаво. І до речі, розвиває ще іноземну мову. Так, бачите, на змаганнях тільки англійською спілкуємося. У нас є телефонний дзвінок, давайте його послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, це Григорій, викладач фізичної культури. Ну, перше, що я хочу сказати, от те, що розформували народну армію, а вводять професійну армію, я рахую, що це зроблено спеціально. Тобто фінансово забезпечення нашої армії немає, і вводити зараз професійну армію – це просто нонсенс. От мені цікаво, скільки процентів держава виділяє на Збройні Сили? Що 20 чи 30, розумієте? Українська армія повністю майже знищення. Танк Т-61 як був, так напевно і залишається. А новіші танки українська армія не отримає. Озброєння новітно не отримає. От про що треба говорити, розумієте? Це перше питання. Друге питання – це фізична підготовка нашої молоді. Чому ви не ставите питання про фізичну підготовку нашої молоді? В Америці офіцер, який не здає тести з армії, так само, як і міліція, поліція, вірніше, не здав тести на пенсію. А у нас наші офіцери – це пончики, ну, не військові, а більше наша дякую, міліція. Дякую, дякую. У вас телефонний дзвоник. Ну, затратно, напевно, з контрактних моментів. Так, напевно, на першу так. частину питання відповім я. Ну, те, що стосується витрат на військо, вони будуються на основі валового національного продукту. Тобто, скільки може витратити Україна на військові потреби, стільки вона виділяє. До того, те, що Україна цього року остаточно перейшла на комплектування Збройних сил за контрактом, це один з кроків до вже організації Збройних сил європейського масштабу. Всі провідні армії світу, вони є контрактними. І тому ми не хочемо залишатися, скажімо так, позаду, плентатися в хвості. Але от важливе питання, чи ви сказали, що на армію країна витрачає стільки, скільки вона може. Чи зможе, власне, країна запропонувати достойні умови тим людям, які будуть йти на контракт, так, щоб в них було бажання? Гарне запитання. До речі, зараз цього року збільшився об'єм заробітної платні військовослужбовців. Ну і щоб навести такий простий приклад, що солдат-контрактник, який тільки підписав перший контракт, він отримує вже приблизно 3 тисячі гривень. Я скажу, що на ринку праці це доволі непоганий для першого результат, для як для першого. Я думаю, бажаючих. І в армію зараз не від армії тікають, а тікають в армію. Ну, в принципі, це тішить. Пані Ольго, можливо, ви скажете про фізичний стан от саме тих юнаків, які сьогодні йдуть у військо? Або... Знову ж таки, фізичний стан. Що це значить? Кожна людина – це є, як кажуть, коваль свого щастя. Якщо людина не хоче бути здоровою, вона не хоче бути фізично розвинутою, підтягнутою і не вибирає здоровий спосіб життя, вона не буде ніколи здоровою. Ми є вільні створіння, ми маємо право вибирати. Тому люди, чи вони йдуть в армію, чи вони не йдуть в армію, вони самі вирішують, якими їм бути. Переважно, на загал брати? На загал переважна кількість хлопців, які служать в війську, вони є здорові і фізично розвинуті. Ті, тобто, хто вже приходять, чи ви вже виздих робите такими? Ні, вони себе роблять самі такими. Вони або хочуть, або не хочуть цього. Пане полковнику, можливо, добавити. Ми, військові лікарі, ми лікуємо тих, хто має погану фізичну підготовку. Але я згідний з Олею Андріївною, в основному юнаки, які себе готують до Збройних сил, до армії, вони в доприземному періоді приділяють велику увагу фізичній підготовці. Звичайно, якщо взяти школу, ви розумієте, колись були випадки раптових там негараздів, скажімо так, тому фізична підготовка була трошки приспущена або занедбана. Але якщо дійсно юнак хоче бути військовим, справжнім, і крім сучасного інтелекту, має мати фізичну силу, звичайно, а за фізичною силою стоїть здоров'я. Я перепрошую, я також хочу приєднатися до привітань, хочу привітати насамперед особовий склад, якщо ви дозволите, військово-медичного клінічного центру нашого, святом.
Ми сьогодні дійсно його не святкуємо. І ви прекрасно розумієте, чому ми його відзначаємо. Ми сьогодні його відзначали роботою нашою щоденною, буденною, в операційних, в діагностичних кабінетах і так далі. І сьогодні ми продовжуємо його відзначати. І дякуючи можливості вашої студії, хочу привітати весь особовий склад центру, нашого гарнізону, взагалі Збройних сил України з цим великим святом. Збройні сили України, ви розумієте, їх значення яке? Нам потрібен мир, нам потрібний захист від зовнішнього, можливо, агресора, ворога і так далі, як хочете називайте. Але той нарід, який не має армії своєї, не приділяє їй потрібної уваги, належної уваги, він годує чужу армію. От. Тому здоров'я всім, натхнення і насамперед майбуття. Я хочу зараз процитувати одну молоду людину, це зовсім юнак, він одного разу сказав такі слова. Якщо б ми мусимо так зробити, аби армія була в престижі, ми мусимо її мати, тому що, щоб не повторився, не дай Боже, ну це такі слова, звичайно, можливо, не на цей час, подвиг героїв-крутянців, так? Чому це сталося? Тому що ми не мали своєї армії. Ми її мусимо мати. Ми зараз маємо телефонний дзвоник, якщо я не помиляюся, режисер підказує. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Вас турбує університет Львівський стабрегіон і питається, чи у вас введені новітні технології фізичного розвитку. Мій учень і колега після 60 років став трьохкратним чемпіоном світу з фітнесу. Значить, чи є у вас такі новітні технології, такі тренери? От в американській армії один хлопець зробив такий експеримент. За 2 роки набрав 100 кілограм м'язами і зігнав 100 кілограм. От такі треба новітні технології. Дякую. Дозвольте, я відповім. Так, будь ласка. Відповідаю на ваше питання. Технології є завжди і існували, але вся ціль полягає в тому, чи можете ви їх собі дозволити. Тому що новітні технології завжди потребують нових вкладень. Це так само, як і IT-технології комп'ютерні. Все розвивається, не стоїть на місці. Завжди є шлях до прогресу, але є завжди його і ціна. Що ж, у нас ще є відео, котре ми, можливо, покажемо вже на кінець нашої програми. Так що ми можемо зараз ще раз доєднатися до усіх цих привітань, усіх тих, хто має дотичність до Збройних сил України. Можете ще щось сказати? Щось, може, особливо побажати хочеться в ці непрості для України часи. Я хочу привітати, як жінка, всіх чоловіків, котрі завжди зі мною поряд. Якщо би я не була в чоловічому колективі, напевно, я ніколи би не сформувалася такою, як я є зараз. Тому щиро словами Ліни Костенко хочу привітати всіх з цим святом професійним нашим, а чоловіків з тим, що вони є чоловіки, і сказати оцей прекрасний вірш «Ода лицарству». Там за віками, за гірким туманом, де трубить вічність у рола дівріг, любов була єдиним талісманом, а талісман ще звався оберіг. Було життя осяяне красою, любов і честь цінились над життя. І що там смерть з великою косою, мужчина, лицар, сонячне дитя. В його садах мелодії Провансу і жінка. Жінка. Жінка всіх віків. За неї лицар гинув без авансу. Вона ж чекала цокоту підків. В монастирях, фортецях і столицях, з гірких палаців, схожих на тюрму. Якщо він лицар, о, якщо він лицар, вона троянду кидала йому. Гриміли вальси, пурхали амури, давили будні, смикала сім'я. Жіноча туга билася об мури. Де лицар мій? Молитва, де моя? І хоч в'яжіть, хоч клітку або плітку, хай бозна хто розкаже, бозна де. Якщо він лицар, жінка кине квітку, на все життя очима проведе. Це продовження ходи троянди, яка сьогодні відбулася. Що ж, це дуже приємно, справді, коли військові можуть цитувати Костенко, можуть, напевно, і складати вірші, писати і співати. Бажаємо вам, аби у вас дійсно було час це все робити, аби справді ми жили тільки у мирі, і щоб цілі наші були такі, які зараз відстоюють
загалом по Україні. На цьому ставимо крапку. Одразу після того, як ми попрощаємося, ще залишайтеся разом з нами. Зрештою, просто залишайтеся на ТРК Львів. Далі буде сюжет про Збройні Сили України. Ну а далі програма «Шлядки пана Стевка». Тож дякуємо, що ви тиждень були з нами. О 19:15 в понеділок уже знову у прямому ефірі «Вечір у Львові» до вас повернеться. Гарних вихідних. Нам є чим пишатися у славній минувшині, є з кого брати приклад. Пам'ять про бойові традиції великих предків надихає, наснажує і зобов'язує нинішнє покоління військовослужбовців Збройних сил України з честю і гідністю виконувати свій патріотичний обов'язок, повсякчас досконалювати бойову професійну майстерність, завжди бути готовим зі зброєю в руках захистити український народ і рідну землю від будь-якого ворога. Саме тому і сьогодні у непростих соціально-економічних умовах українські військові проявляють кращі риси військових професіоналів, вірних синів і дочок своєї вітчизни, долають нові висоти бойового вишколу. Вже цьогоріч з метою удосконалення системи управління та переходу на міжвидову організаційну структуру Збройних сил відбулася трансформація її організаційно-штатної структури. Відтепер у Збройних силах функціонують оперативні командування «Південь» та «Північ». Свідченням правильності обраного шляху та високої бойової готовності військ стали цьогорічні великомасштабні навчально-бойові заходи. Зокрема, демонстративні тактичні навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил «Осінній циклон-2013», в яких активну участь взяли і частини львівського гарнізону. Загалом більше 3,5 тисяч військовослужбовців взяли участь у підсумкових навчаннях на 8 полігонах по всій території України. Україна, долаючи об'єктивні труднощі та негаразди, стоїть на шляху створення мобільної професійної армії, оснащеної сучасним озброєнням та технікою, а також забезпечення соціальних стандартів для своїх захисників. Тож нехай на цьому шляху нам усім вистачає мужності та терпіння, сил і здоров'я.